Околиця Охтирки. За шестиметровою огорожею старі занедбані будівлі. Вже з десяток років порожні. А от те, що за ворітьми, зацікавило місцеву поліцію. Згідно ухвали слідчого судді від 13 січня 2016 року на даній території проводимо обшук по факту виявлення залишків нафтопродуктів та інших сировини, що причетні до несанкціонованих врізок, які відбувалися на території міста Охтирка та Охтирського району. 20 спецпризначенців із автоматами та в бронежилетах оточили територію. За ворота пробиваються і ці двоє чоловіків, які назвалися представником фірми, що орендує будівлі на території, та його адвокатом. Тут проводиться незаконний обшук. З 13 числа. Здані, немає вікон. Ви розумієте, немає ні вікон, нічого немає. Які цистерни? На території ж є цистерни. На території чого? Є цистерни. На території зараз підемо метрами, поміряємо з нами. Я не знаю, що це за цистерни. Територія вся не наша. Пустити за ворота оперативників підприємець відмовився, тож довелося шлях прокладати за допомогою крану. В ході обшуку було знайдено три металевих ємності, які були зариті в ґрунт на глибину близько пів метра. За допомогою спеціальної техніки НГДО «Охтирка Нафтогаз» дані ємності були відкопані з ґрунту. Зараз за допомогою спецтехніки ми їх вилучаємо і перевозимо на відповідне зберігання до території НГДО «Охтирка Нафтогаз». Там кажуть, за 2015 рік усього виявили майже сотню незаконних врізок на території нафтопромислового району. До слова, тут, на Охтирщині, видобувають до 50% від усієї української нафти. Врізка, труба, відкопується труба, приварюється флянчик з різьбою, туди накручується кран. Через кран пробивається дірка, далі, в залежності від того, далі модифікації бувають. Прикручують шланги і відводять від труби в сторону. Процесуальне провадження за фактом розкрадання нафтопродуктів веде місцева прокуратура. Відділом Охтирської поліції на даний час там проводяться слідчі дії, а саме обшук, який триває і розпочатий триває на підставі рішення суду. І саме з цією метою, на який прямо надано дозвіл суду, і проводяться вказані вами слідчі дії. Вважаю, що і дії слідчих, і дії прокуратури в указаному кримінальному провадженні законні. Ємності по 50 тонн кожна із залишками нафтопродуктів уже відкачали. У них залишилося близько 7 тонн чорного золота. Решту, ймовірно, встигли вивезти. Слідство встановлює точну суму збитків, заподіяних державі. За попередніми підрахунками, це мільйони гривень.